Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Починаємо з подій на сході України. Противник продовжує обстріли із забороненою мінськими домовленостями зброї. Напруженою залишається ситуація на Донецькому напрямку. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається без змін. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 34 рази. Найбільш складною була ситуація на Донецькому та Луганському напрямку. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник накривав позиції наших військ, опорні пункти наших підрозділів під шахтою Бутівка та Невельським, обстрілював з гранатометів, великокаліберних кулеметів, а поруч Зайцевого – зі стрілецької зброї. Крім того, по захисниках Луганського били з озброєння бойової машини піхоти, а в районі Авдіївки активно діяли ворожі снайпери. У Міноборони звітують, за минулу добу один армієць загинув і є поранені. Так до Дніпра гвинтокривалом евакуювали учасника АТО. Він постраждав від кулі снайпера терористів на Світлодарівській дузі. Поранення захисник отримав вкрай тяжке. Першу медичну допомогу військовому надали у розташуванні підрозділу. Потім у Бахмутівській лікарні медикам вдалося стабілізувати його стан та підготувати до евакуації вертольотом. В настоящий момент відбувалася евакуація тяжело раненого. Бортом медицинским медевак на Днепропетровск. Целая система лечебно-эвакуационных мероприятий, которая в настоящий момент досконально отработана. Все пути налажены. С переднего края раненых доставляют, их вытягивают бронированным санитарным транспортом. Затем выходят на перехват реанимобили. И затем на реанимобилях они доставляются в лечебные учреждения. Тим часом військовослужбовці запевняють, ситуація в Авдіївці контрольована, проте електрозабезпечення ще знаходиться у незадовільному стані. В зв'язку з цим оказана допомога місцевих надзвичайних ситуацій. Знову до міста завезені генератори і на даний момент забезпечення електроенергії міста проводиться в комбінованому порядку. Тобто всі основні підрозділи міста і дитячі садочки, школи. Саме освітні заклади отримали першими генератори, аби забезпечити дітей їжею та теплом. Наразі всі квартири та будівлі міста Авдіївка вже з електрикою. Євгенія Голубова, Наталія Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ігри Нескорених в Києві обрали переможців національного відбору серед ветеранів антитерористичної операції. Урочистості влаштували на Майдані Незалежності. З привітальним словом виступив президент України Петро Порошенко. Ігри Нескорених – це змагання на кшталт паралімпіади. У них беруть участь поранені військові. Вперше ігри Нескорених відбулися в Англії 2014 року. Цьогорічні змагання – перші для України. На учасників української команди чекають 5 місяців важких тренувань. Однак ветерани АТО переконують, до цього готові і налаштовані лише на перемогу. Україна вперше бере участь в Invictus Game. Але мені набагато більше подобається назва «смачне українське слово» – «Ігри Нескорених». Бо саме нескореною є наша нація. Саме нескореним є наш народ. 30 переможців національного відбору міжнародних змагань «Ігри Нескорених» урочисто оголосили на Майдані Незалежності. Саме вони представлять Україну на змаганнях, які відбудуться у вересні у канадському Торонто. І як президент, і як верховний головнокомандувач від імені народу України і перед всіма українцями, які зараз дивляться нас, я щиро дякую вам, дорогі воїни, за ваш жертовний внесок в захист батьківщини. Вашими зусиллями ми побудували нову армію, вашими зусиллями ми не віддамо жодного клаптику української землі ворогу. Переможців обрали зі 114 учасників ігор Нескорених. Нагородити переможців приїхав особисто президент України Петро Порошенко разом з дружиною. Бійці кажуть, що такі заходи потрібні і на місцевому рівні. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївська облдержадміністрація пропонує спрямувати близько 26 мільйонів гривень на медицину в області. Зміни пропонують розглянути на позачерговій сесії обласної ради.
Прийняття змін до бюджету забезпечить стале здійснення програм соціально-економічного та культурного розвитку області, а також своєчасне фінансування проєктів, що реалізуються за підтримки Державного фонду регіонального розвитку. Так, змінами до бюджету, що виносяться облдержадміністрацією, передбачено спрямування майже 26 мільйонів гривень на медичну галузь області. Зокрема, на підвищення оплати праці медпрацівникам, що фінансується з обласного бюджету, планується спрямувати кошти в обсязі 1,4 мільйонів гривень. На придбання медикаментів для обласних закладів охорони здоров'я пропонується передбачити 14,2 мільйона гривень, в тому числі придбання ліків хворим на цукровий та нецукровий діабет, придбання медикаментів та виробів медичного призначення, лікарських засобів, лабораторних реактивів, придбання онкомаркерів лікарського препарату для надання екстреної медичної допомоги громадянам каретами швидкої допомоги, радіофармпрепаратів та препаратів супроводу для лікування онкохворих в онкодиспансері. На придбання медичного обладнання для обласних закладів охорони здоров'я пропонується передбачити кошти в обсязі майже 7 мільйонів гривень, в тому числі на покупку цифрового рентгенівського стаціонарного мамографу експертного класу. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Шевченковому відбувся другий відбірковий концерт у рамках фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості «Золотий паросток». Таким чином, пошук юних талантів на Миколаївщині продовжується. 320 учасників з усього Вітовського району зібрались у Шевченківському палаці культури, щоб показати себе та поборотися за право взяти участь у підсумковому гала-концерті. Ми вітаємо вас, вітаємо з чудовим фестивалем «Золотий паросток». Хай він проростає, хай набирається сил, хай колос наливається, і хай наша земля квітне, радіє і мирною буде. Вам наснаги, успіхів і перемог! Фестиваль дитячої, юнацької, молодіжної творчості започаткований Івановою Надією Валеріївною, зокрема, в нашому Палаці культури проводиться в третій рік поспіль. Цей фестиваль збирає обдаровану молодь, в тому числі нашої громади, розкриває їхні таланти і дає їм якось себе розкрити і реалізувати в майбутньому. Усього було продемонстровано 56 художніх номерів. Діти співали, танцювали, грали на музичних інструментах та показували акторські здібності. Фестиваль все ж таки аматорський, і я говорю, що ціль не жорстко, не дуже професійно оцінити, а оцінити ще бажання, оцінити талант, оцінити, заохотити. Ціль цього фестивалю, щоб залучити якомога більше дітей з району до того, щоб вони займалися творчістю, щоб їм це хотілося. Такі можливості показати свої таланти ще й на великій сцені діти радіють. Кажуть, виступатимуть завзято. Оцей фестиваль – це, мабуть, один із найголовніших тих концертів, фестивалів, взагалі, на які ми ще їздили, на яких ми були. І нам дуже приємно показатись зараз тут, і щоб нас побачили і запрошували ще кудись. Члени журі зізнаються, всі учасники виступили на досить високому рівні, тому визначити найкращого – справа не з легких. Ну, звісно, дивляться номери, які будуть красиво дивитися на великій сцені. Це теж дуже важливо, масові номери, якісь цікаві, необычні. Тому те, що, вот, наприклад, стосується іменно строгості, наприклад, какой-то, її не буде. Ми просто будемо дивитися, які красиві номери просмотряться на гала-концерті. Після закінчення концерту кожен учасник отримав солодкий подарунок. Останній, третій відбірковий етап має відбутися за тиждень у Первомайську. Спеціально для наступних учасників шевченківські маленькі артисти поділились рецептом гарного настрою та веселої атмосфери. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, шменьку радості для всіх. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до нових новин спортивних. Паркет спортшколи «Надія» на два дні став ареною баскетбольних боїв. Тут відбулись ігри 6-го туру вищої ліги між командами дивізіону А. «Нікобаскет» приймав Львівську політехніку.
Перед початком традиційне тренування. На гральному майданчику розминаються одразу дві команди. Хоча суперники добре знайомі один з одним, знають і переваги, і недоліки в грі кожного. Однак, як запевнили тренери, це не розслабляє, а навпаки стимулює до точної виваженої гри. Приїхали з налаштуваннями такими, що нам це дві принципові гри, які нам, в принципі, треба виграти, щоб якщо ми хочемо попасти в фінальну четвірку. Тобто ми мусимо сьогодні виграти дві гри, але це буде важко. Ну, сьогодні це буде важко, тому що команда з Миколаєва завжди досить добре грає вдома. На підтвердження слів львівського тренера став початок першої чверті. Відкрили рахунок господарі майданчика. Але гості досить швидко не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли уперед. Така зміна цифр на табло тривала майже всі 15 хвилин. Отримали команди і шанси на штрафні китки. Але якщо львів'яни їх не використали, то миколаївці відіграли досить успішно. На жаль, це не допомогло. Розрив на користь гостей постійно збільшувався. І першу гру львівсько-політехніка виграла з рахунком 78-95. Тренер миколаївців так прокоментував поразку своїх вихованців. По сопернику комплектован более взрослыми, более опытными игроками и продолжает борьбу за чемпионство. Одну из главных задач для своего клуба мы видим в том, чтобы развивать николаевских ребят. А чем сложнее поединки, чем они тяжелее, тем полезнее для них в будущем. Гравці висновки зробили і наступного дня, відстаючи у рахунку майже до останньої чверті, змогли вирвати перемогу у львів'ян. Вирішальними стали триочкові китки Михайла Горобченка на початку чверті. Перемога Ніко Баскету 91-88. Поки миколаївці так і залишаються на восьмій позиції турнірної таблиці. Чи піднімуться вищі, покажуть наступні ігри проти Хіміка та Рівного. Наталя Приходько, Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в місті та країні. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.